Мої вітання усім. Про головні новини четверга, 19 січня. Готові розказати кореспонденти першого міського. І я, ведуча, Наталя Болдинська. Триває 330-й день протистояння окупантам. За попередню добу росіяни 26 разів били по Донеччині. Відтак поранені четверо цивільних в Авдіївці, Хромовому, Іванівському та Часовому Яру. Загалом під обстрілами знаходилося 16 населених пунктів Донецької області. Ракетою С-300 ворог запустив по лиману, там є влучання в інфраструктурний об'єкт. Із градів та артилерії гатили по Авдіївці, також інші міста та села накривали з авіації, ураганів і танків. Загалом знищено і пошкоджено 29 цивільних об'єктів. Це 25 житлових будинків, виправна колонія, електропідстанція. Незмінно від окупантів дістається і Харківському, Чугуївському та Куп'янському районам Харківщини. Через мінометний та артилерійський обстріл у Куп'янську, Дворічній та Вовчанську пошкоджені підприємства, житлові і приватні будинки, горіли господарчі споруди, є влучання і в дитячий садочок та у Вовчанський геріатричний пансіонат. Тим часом на Сумщині потерпали Краснопільська та Шалигінська громади. Росіяни обстріляли їх зо два десятки разів з мінометів. Ситуація на фронті залишається важкою. Епіцентр найбільш жорстоких принципових боїв на Донбасі. Поступово фіксуємо збільшення кількості обстрілів і спроб наступальних дій від окупанта. Дякую всім нашим бійцям, які тримають позиції. Дякую бійцям 68-ї окремої єгерської бригади та 36-ї окремої бригади морської піхоти за дуже ефективне ураження ворога і потрібну нам стійкість саме на Донбасі. З артилерії, РСЗВ та мінометів ворог також накривав Херсонську область. Нарахували 56 прильотів, 19 з яких прийшлися, власне, на Херсон. Поранення різного ступеня тяжкості отримали 4 людини. Снаряди поцілили в освітній заклад та житлові будинки. Також в Бориславському районі двоє осіб підірвалися на мінах. Протягом середи на Миколаївщині загарбники гатили по акваторії та береговій смузі Очаківської громади. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Матвіївській ОТГ Запорізької області. С-300 впала в полі, але вибуховою хвилею повибивало вікна і двері в освітньому закладі та неподалік розташованих будівлях. Загалом за останню добу російська область пережила 153 обстріли. Під вогнем знаходилося 17 населених пунктів. Є повідомлення про 28 руйнацій, що заподіяли військові країни-агресорки. Український генштаб повідомляє, за минулу добу наші армійці успішно ліквідували 760 російських солдатів, 14 гармат, 10 бойових броньованих машин, 7 одиниць спецтехніки, 6 танків, стільки ж безпілотників та один ворожий гелікоптер. Основні атаки ворог продовжує здійснювати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. У ворога задача до кінця календарної зими – вийти на адмінкордони Донецької області, не рахуючись із втратами. При цьому минулої доби на Донбасі українські воїни поцілили в Дебальцевому по розташуванню вагнерівців, біля Волновахи демілітаризували ворожу артилерію. Не було, немає і не буде спокою росіянам на півдні. Так, на Запоріжжі в результаті успішних дій наших захисників поменшало окупантів біля Пологів, Михайлівки, Гуляйполя, Оріхова. Поблизу Комиш-Зорі менше у ворога стало бронетехніки. На Херсонщині достроково демобілізувались рашисти в Каховці, Олешках. Біля Голої пристані росіяни не дораховуються своєї артилерії. Ба більше, протягом минулої доби українська авіація здійснила 13 ударів по районах зосередження ворога та 3 влучання по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Небо України стало чистішим на один ударний гелікоптер К-52 «Алігатор» та безпілотник. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терор цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них – Антонівка, Берегове, Веселе, Качкарівка, Янтарне та Херсон. Постраждали мирні громадяни. Згідно офіційних зведень, за минулу добу українські ракетники та артилеристи успішно вразили 3 ворожі пункти управління, 5 місць розташування живої сили, 1 склад боєприпасів – та 2 інші важливих для окупантів об'єкти.
За 330 днів війни ЗСУ послабили сили загарбників на 287 літаків, 277 гелікоптерів, понад 1800 безпілотників, 220 засобів ППО, понад 3000 танків, більше 6000 бойових броньованих машин, понад 2000 гармат, 442 РСЗВ, понад 4800 одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 749 крилатих ракет, 17 кораблів та катерів, а також майже 118 тисяч солдатів. Нові подробиці ракетного удару по Дніпру. За інформацією Ради оборони області, внаслідок терористичної атаки, яку росіяни здійснили 14 січня, у Дніпровській багатоповерхівці загинуло 46 людей, 11 тіл загиблих залишаються невпізнаними і ще 11 вважаються зниклими безвісти. Загальна кількість поранених – 80 осіб, з них 24 ще знаходяться в медзакладах. Троє дніпрян у важкому стані, серед них 9-річна дитина. В ніч на 19 січня ворог, немов за розкладом, знову атакував Нікопольський район. Під вогонь з РСЗВ потрапили Марганецька і Червоногригорівська громади. Більше 30 снарядів влучили в житлову забудову. За інформацією Ради оборони області, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки з'ясовуються. Понад 30 снарядів випустили росіяни цієї ночі на Нікопольщину. Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються. В інших районах Дніпропетровщини минулося без обстрілів. За повідомленнями енергетиків, регіон повертається до стабілізаційних графіків відключення електроенергії. Виділені ліміти та температура повітря дозволили це зробити. При цьому «Укренерго» закликає помірно споживати електроенергію. Інфраструктура області продовжує працювати в штатному режимі в умовах воєнного стану. Відкриті медичні установи, комунальні заклади, курсує громадський транспорт. Дороги державного значення, що проходять територію області, в проїзному стані. В разі планування далеких поїздок дізнатися актуальну інформацію щодо стану автодоріг можна за номером кол-центру 067 460 80. Без обстрілів та повітряних тривог минула ніч на Криворіжжі. Ворог далеко за межами міста та області. Ситуація на Криворізькому напрямку фронту спокійна, під повним контролем Збройних сил України. В районному центрі повністю забезпечена робота усієї інфраструктури, в тому числі соціальних установ, медичних закладів та комунальних підприємств. Ситуацією повністю володіє Рада оборони міста. В обмеженій кількості працює міський електротранспорт. За інформацією енергетиків, ситуація з електрикою залишається напруженою. Застосовуються екстрені відключення електроенергії, тож містян закликають мати необхідний запас води, тримати свої мобільні пристрої у зарядженому стані. Тим не менш, місто живе і працює. За тиждень від початку відновлення роботи закладів позашкільної освіти лише у ДЮСШ заняття відновили понад 2 тисячі дітей, а в інших закладах – понад 7 тисяч. У закладах культури, музичних школах, гуртках та секціях палаців культури, художніх школах та інших – понад 7300 дітей. Наголошую, заняття проводяться для тих дітей, чиї батьки дали письмову згоду на навчання в офлайн-режимі. Також усі заняття проводяться виключно у приміщеннях закладів, де є укриття. Наприклад, у жодному басейні, окрім ДЮСШ 10 на Артемі, укриттів немає. Тому заняття у басейні проводяться лише в 10-й школі. Головне – це безпека дітей. Прийом заявок від батьків відкритий, а розклад та місця проведення занять можна дізнатися у керівників гуртків. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашого президента. Будівельні матеріали, а згодом і матеріальна допомога від міста. В Довинцівському районі триває усунення наслідків ракетного удару, який стався 14 січня. На місці події Рада оборони міста оперативно розгорнула штаб з ліквідації наслідків, завдяки роботі якого вже протягом перших 24 годин після атаки вдалося відновити всі важливі комунікації. Наразі продовжується відновлення пошкоджених будинків, які їх розпорядники отримують безкоштовно з матеріального резерву міста. І більше про те, як триває робота з подолання наслідків ракетного удару, розповість Кузьма Шишкін.
во время прилета повылетали все стекла полностью. Мы сейчас их поменяли, нам выдали помощь. Пані Інна приїхала до Кривого Рогу з Запорізької області ще до повномасштабного вторгнення. Через активні бойові дії жінка затрималася у нашому місті довше, аніж планувала. Будинок, у якому мешкає Інна, потрапив у зону ураження ракети. У будівлі повилітали шибки, а стіни посікло уламками. Але місто не залишило її віч-навіч із бідою. Всі служби поставили ту штуку, воно все світилося, все допомагали. І приходили в дома, смотрели, що у нас там, всі живі, здорові. В общем, це мені подобалось так, що це було все оперативно, все швидко. Пересмотрели, є ли у нас там осколки, в общем, зайшли туди. На следующий день, виходить, що були служби тут, нам ми позаряджали телефони, вот, нам дали кофе, чай таке. Ну, в общем, і що, що мені необхідно було, нам надали здесь все. Дали нам шифер, дали нам стекла, дали нам клеенку. Спасибо большое, що це мені, в общем, що так все, як-то це було все. Спасибо, оперативно все. Відразу після ракетного удару місто організувало штаб із ліквідації наслідків, який у цілодобовому режимі надавав людям усю необхідну допомогу. До його складу увійшли аварійні та комунальні служби, медики, рятувальники та правоохоронці. Паралельно із цим створили 4 бригади, які обстежували пошкоджені домоволодіння, фіксували збитки та визначали необхідний обсяг допомоги. Також було організовано видача з матрезерву міста всіх необхідних будівельних матеріалів, а саме скло, шифер, цвяхи, плівка для того, щоб закрити вікна, які були розбиті. І зараз доводимо до кінця роботу по видачі матеріальної допомоги з міського бюджету. Також була організована допоміжна робота мобільного центру «Віза», яка допомагала людям оформити відшкодування від держави. Завдяки злагодженій роботі усіх служб, протягом 24 годин після удару вдалося відновити газо- та водопостачання, приєднати будинки до електричної мережі, а також полагодити вуличне освітлення. Зараз на місці ще продовжують нарізати та передавати мешканцям скло для вікон, плівку та інші будматеріали. Після влучання ворожої ракети 77 будинків пошкоджено в різному виді. Дуже пошкоджено 3 будинки, там, де треба таку робити капітальну реконструкцію. 59 квартир і 3 школи. Від міста буде надана матеріальна допомога. В залежності від того, у кого який ущерб. Чи то одне вікно розбито, чи то будинок зруйновано. Це буде різна матеріальна допомога, але її получать більш ніж 100 домоволодій. Наразі з резервного фонду міста постраждалим від ракетної атаки вже видали 400 листів шиферу, 2700 квадратних метрів плівки, 450 квадратних метрів скла та інше. А за час роботи виїзних мобільних бригад ЦНАПу «Віза» до його фахівців за допомогою у оформленні заявок на отримання державної компенсації через застосунок «Дія» звернулося 68 власників пошкоджених будинків. Таку допомогу люди мають отримати по завершенні війни. А до того часу покращити побут постраждалих від удару криворіжців допоможе Рада оборони міста. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський. Подарували трохи емоцій маленьким криворіжцям. Представники Ради оборони міста спільно з громадською організацією «Набат Кривбас» протягом місяця роздавали малечі з родин пільгових категорій солодкі презенти з нагоди новорічно-різдвяних свят. І на водохреще дітлахам вручили ще 600 солодких подарунків в стінах музею російсько-української війни та лікарнях міста. Тож, який настрій панував у малечі, розкажуть наші кореспонденти. Для кожної дитини хоч і маленькі презенти, але ще як приносять радість. Цим і керувалася громадська організація «Набат Кривбас». Відкіля розпочали вручати набори із солодощами маленьким мешканцям міста. Всі дітлахи з родин, що відносяться до пільгових категорій – це сім'ї чорнобильців, воїнів-інтернаціоналістів, загиблих чи зниклих безвісти військових під час російсько-української війни. Тож чергове вручення подарунків відбулося в одноіменному музеї. Чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину злітінемо. Одна із перших отримала подарунок і 11-річна Анжеліка прийшла разом з дідусем. 1986-му він був ліквідатором Чорнобильської трагедії. Про ті події чоловік не раз ділився з онукою. Сама ж дівчинка рада солодкому презенту. Цукерки, смачні цукерки. Люблю шоколадні цукерки. Просто в Чорнобилі був, він мені розповідав, що він там був і допомагав.
То, що там була аварія, дуже сильна Чорнобильська станція взорвалася і була дуже сильна радіація. За подарунками для своїх онуків, яким по 3 та 10 років, прийшла і пані Галина. Жінка – вдова ліквідатора аварії у Чорнобилі, який пробув там 3 місяці. Каже, після цього він багато хворів. Ми всім благодарні, що нас зібрали, що нас поздравили, наших внуків, дітей навіть поздравили, і нашому виконкому, і нашій організації. Внучка, правнучка, вона ж не бачила дідуся. Ми її на фотографії показуємо, благодарності в нього там є все. Дідуся наші. От принесу зараз подарочок, дідуся буде. Така зустріч ці нелегкі часи принесла трохи радості, зізнається керівниця громадської організації, що влаштувала завершальний у циклі новорічних цьогорічних свят івент. Пані Вікторія каже, Кривий Ріг може пишатися тим, що міській владі вдалося попри війну зберегти всі соціальні програми. Та важливо не лише проявляти турботу до людей певних категорій, але й до їхніх дітей та онуків. Щиро дякуємо всім родинам, всім, хто сьогодні боронить нашу землю. І хоч таке маленьке свято цим діткам з цих родин хотілося привітати і подарувати. Сьогодні в музеї російсько-української війни орієнтовно 200 подарунків і орієнтовно десь близько 400, там 350-400 – це лікарні, будинок дитини і лікарні, де сьогодні знаходяться діти на стаціонарі. Загалом за місяць представники Ради оборони міста, у тому числі за ініціативи її голови Олександра Вілкула, вручили близько 30 тисяч солодких подарунків криворізьким дітлахам. А громадська організація «Набат Кривбас» – 3 тисячі смачних презентів. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський. Новий освітній проєкт для дітей-переселенців. 19 січня у центрі «Я Маріуполь» дали старт ініціативі під назвою «Художній освіторіум». Його учасниками стануть юні містяни з числа обдарованих переселенців з Маріуполя віком від 9 до 12 років. В рамках проєкту для малечі проводитимуть заняття, де їх здібності розвиватимуться, а також розповідатимуть про історичні цікавинки міста. А ще до того, для хлопчиків та дівчат спеціально створили скетчбук та робочий зошит під назвою «Прогулянка з Маріком». В останньому авторство маріупольської художниці представлені історичні та архітектурні пам'ятки Маріуполя. І таким чином, через формат забавки, діти вчитимуть історію рідного міста комфортно та цікаво. На першому занятті викладачем став директор художньої школи, який і є розробником скетчбуку. Всебічну підтримку центру «Я Маріуполь» надала міська влада Кривого Рогу, комунальні заклади культури та освіти. В рамках «Я культурна освіта» один із 10 напрямків – це проєкт «Художній освіторіум». В цьому проєкті будуть брати участь маріупольські діточки віком від 9 до 12 років. Це група, котра більш раніше займалася художнім мистецтвом у маріупольських художніх школах. Ні обставини, ні аномально тепла погода цього року не завадила криворіжцям долучитися до святкування водохреща. Із самого ранку багато людей можна було побачити на узбережжі річки Інгулець в парку імені Федора Мершавцева. І хоч більшість очікувала саме на мінусову температуру, аби відчути весь процес сповна і зарядитися енергією, але настрою пірнальникам тепла погода не зіпсувала. Тож зустрічали містян на виході з водойми і наші кореспонденти. Навіть попри воєнний стан, українці не зраджують щорічним традиціям. Так, в Кривому Розі десятки людей зібралися біля однієї з водойм на водохреще, аби також пірнути та, за повір'ям, набратися здоров'я на цілий рік. Так людно було на пляжі біля човникової станції близько півдня. Бажаючих долучитися до водохрещенських купань виявилося вдосталь. Переважно приходили цілими компаніями. Весь процес фільмували на згадку та, звичайно, що робили світлини. Дивувала сьогодні присутніх і температура повітря. Стовпчик сягав подекуди аж 16 градусів тепла. Добрий день. Отлично. Тяжко заходити, коли тепло. Коли холодно, дуже, більш-менш легше. Більшість пірнальників зізнавалися, що вже досвідчені та занурювалися в минулі роки на водохреще навіть в люті морози. Чому ж пірнають, то деякі не приховують, звикли так. Інші – тому, що вірять у це велике свято та те, що воно несе. Здорово!
трохи бадьорості набрався після пірнання і Олександр. Чоловік не зраджує традиції вже 3 роки. Каже, спочатку довго на це наважувався. Пояснює, ці занурення неначе стимулюють на якісь звершення. До своєї компанії хоче долучити ще й доньку, але вона поки що ще сумнівається. Єдине, що розчарувало Олександра, надто тепла погода. Ну, хотілося б морозця такого, градусів 10, снігу, щоб... В прошлому году краще було. При морозі тепліше, ніж зараз. Да. Коли сухо, коли немає, то краще. Почуваєш себе так. Хтось побачить, хтось теж з друзів теж піде купатися. Цього року через воєнний стан не організовували в Кривому Розі місць для проведення водохреща. Але на місцях скупчення людей все одно чатували поліцейські, нацгвардійці, військові та рятувальники, аби в разі надзвичайних ситуацій вчасно прийти на допомогу. Це на березі Інгульця у парку Маршавцева в центральному міському районі, у зоні відпочинку біля води на вулиці Маршака в мікрорайоні Даманський, поблизу водойми на вулиці Щарівна в Тернівському районі. В цілому святкування водохреща на території Кривого Рогу і Криворізького району пройшло без надзвичайних ситуацій. Станом на 15.30 19 січня надзвичайних подій на водоймах району не зафіксовано. Від рятувальників до чергування залучили 16 чоловік особового складу. Виходили вони на місця в різний час – з 6 години ранку, з 8 чи 9. Найбільше пірнальників спостерігалося саме в парку Маршавцева. Для контролю за ситуацією правоохоронці також вивели додаткові 22 патрулі. З їхнього боку так само не зафіксували надзвичайних подій. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський. Такими були головні події дня очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.